Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їхніх сімей передбачає ряд бонусних таких інструментів і інструментів підтримки військовослужбовців, про які я зараз вам коротко розповім. Перше, це мова йде про те, що якщо військовозобов'язаний підписує контракт з Збройними силами України, то протягом перших 3 місяців після підписання контракту він має право на отримання від держави сертифікат у розмірі 150 тисяч гривень на купівлю транспортного засобу. Інша норма цього закону говорить про те, що такий самий контрактник має право на виплати від держави для фінансування або іпотечного кредиту, або покращення своїх житлових умов. 100 тисяч гривень за перший рік служби і ще додатково 100 тисяч гривень за другий рік служби. І чому я вам про це розповідаю? Тому що, по-перше, мало хто про це знає, що якщо ти підписуєш контракт з Збройними силами України, ти маєш право на такі гарантії з боку держави. Але найбільша проблема в тому, що закон ми ухвалили ще в Верховній Раді у травні 2024 року, а от стосовно зобов'язань Кабміну, який би мав на рівні підзаконних актів ухвалити певні рішення, щоб це запрацювало на практиці, цього не зроблено досі. Я з цього приводу звернувся з 2 депутатськими зверненнями до прем'єр-міністра України з проханням пояснити, коли уряд збирається ухвалити ці рішення, приймати відповідні порядки про сертифікат для авто військових і також про те, щоб виплачувалися по 100 тисяч гривень на житлове забезпечення наших військовослужбовців-контрактників. Отримав 2 відповіді. Першу від Міністерства фінансів України, другу отримав від Міністерства економіки України по так званій програмі, може ви чули, «ЄОСЕЛІ». Значить, коротко. По сертифікатах 150 тисяч гривень на авто для військових. Сказав Мінфін, що вони ще там кілька місяців назад заслали до всіх зацікавлених осіб і структур документ, проєкт постанови на погодження, отримали вже зворотню відповідь, зараз опрацьовують і у відповіді пообіцяв, що найближчим часом відповідний порядок надання і отримання таких сертифікатів на купівлю транспортного засобу військовослужбовцями буде винесений на розгляд уряду. Будемо тримати це питання на контролі. У моєму розумінні, найближчим часом, це я впевнений, що це треба зробити до кінця поточного року. Друге, поінформував, що відповідно до бюджетних призначень для Міністерства оборони України, Міністерства внутрішніх справ і інших органів, які здійснюють керівництво військовими формуваннями, у рамках цих бюджетних призначень фінансування для практичної реалізації цієї норми закону буде забезпечено. Але у мене питання, чому за більш ніж півроку з моменту ухвалення цього закону це рішення не було прийнято Кабміном? Питання риторичне, питання відкрите. Мінфін пообіцяв, що найближчим часом ця проблема буде вирішена. Міністерство економіки дало іншу відповідь, на мій погляд, більш розмиту і неконкретну. І я вам зараз поясню, чому. Як ви знаєте, програма «ЄОСЕЛІ» передбачає, що якщо військовослужбовець бере іпотечний кредит на житло, 50% він має право отримати компенсації на покриття цього кредиту. Плюс, як я вже сказав, відповідно до 12 статті Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців і членів їхніх сімей по 100 тисяч гривень за кожен рік служби, двічі. Так от, Міністерство економіки зазначає, що це все фінансувати має або роботодавець кандидата, тобто у юридичному розумінні, чи це військова частина, де він прикріплений, чи відповідно може це робитись за рахунок регіональних місцевих програм або інших джерел, не заборонених законодавством. Іншими словами, Міністерство економіки говорить, що
норму закону по гарантіях з боку держави для наших військовослужбовців-контрактників мають реалізовувати всі, хто завгодно, тільки не уряд, тільки не держава. Тому що це має робитися за рахунок роботодавця, це має робитися за рахунок місцевих бюджетів, інших джерел, це вони мали на увазі, напевне, донорські кошти, будь-які, тільки не держава. Більше того, вони, як ні в чому не бувало, констатують, що держава і не може цього робити, і передбачати це у державному бюджеті, бо відповідного порядку, як це має відбуватися, тобто постанови, уряд не прийняв. Знову ж таки питання, ви констатуєте факт своєї бездіяльності, чи як це розуміти? Хоча я не здивований, тому що, якщо пам'ятаєте цю історію про так звану тисячу Зеленського, Міністерство економіки, знаєте, звідки кошти бере? З нереалізованих і неосвоєних коштів на підтримку українського бізнесу. І, до речі, на розмінування сільськогосподарських земель, які, ви знаєте, у нас аграрний сектор є одним з пріоритетних і, напевно, одним з найбільш важливих для нашої держави. Тому я, в принципі, не здивований, але, судячи з їхньої відповіді, вони навіть не обіцяють, що вони такі рішення готують до ухвалення на рівні Кабміну і найближчим часом підготують. Тому, на жаль, ситуація така, що в Верховній Раді, намагаючись якось більше мотивувати, захищати нашу державу і передбачати якийсь пакет бонусних інструментів і мотивації для того, щоб підписували контракти на службу у Збройних силах України, приймає відповідні рішення, приймає відповідні закони, Кабмін своєю бездіяльністю їх просто нівелює. Тому, знову ж таки, ці два депутатські звернення були в рамках контролю і розуміння ситуації, але ці історії будемо продовжуйте тримати на контролі і буду вас інформувати, як в подальшому розвиватимуться події.